Перевищення швидкості, проїзд на червоне світло та незупинка на зебрі. Тепер у поліції з'являться очі і там. На складних ділянках дороги 7 листопада почнуть встановлювати камери спостережень та фіксації порушників. У інших місцях на водія чекатимуть інспектори. Коли у вас штрафує інспектор, він виписує штраф в грошовому вимірі. Так? Якщо фіксується все-таки на камеру автоматичної фіксації, лише тоді ви маєте 150 балів на рік, які відповідно використовуються при чергово до їхнього зняття повного, а після того, відповідно, будуть вже так само при фіксації на камери автоматичної фіксації стягуватись штраф у вигляді грошових одиниць. Перші три рази налякають, проте в гаманець не полізуть. А коли 150 штрафних балів анулюються, доведеться платити. Встиг сплатити протягом 5 банківських днів, тобі і знижку дадуть у розмірі 50%. Якщо ж порушник упродовж 30 днів з дня вручення листа щастя не розрахується за дорожню нечемність, з нього стягнуть пеню у подвійному розмірі. Якщо ж авто керує не власник, відповідатиме все одно він. Проте це можна оскаржити, якщо протягом 10 днів власник автівки за вуха приведе де справжнього порушника. Якщо ви даєте свій автомобіль користуватися будь-кому, ви маєте розуміти, що хто би на ньому не порушив, несте відповідальність будете ви. І штраф, ні бали буде зніматися у вас, і відповідно кошти так само будуть зніматися з вас, як з власника. На львівських дорогах вже є багато камер спостереження. Лише на перехресті Липинсько-Промислова ми нарахували коло 7. Проте поліція запевняє, своїх ще не встановлювали. Хоча впевнені, водіям це принесе неабияке хвилювання, оскільки при порушенні правил дорожнього руху до них почнуть приходити листи щастя. Водії про штраф по-новому мало знають або ж взагалі зеленого поняття не мають. Проте їх тішить, що перші порушення будуть каратись лише зняттям балів. Щось чули, що буде відеофіксація і т.д. і т.п. Я так думаю, добре, бо будуть водії більше до того ставитись, до тих балів. Ну, тобто ти порушив, і ти знаєш, вже порушати не треба, бо слідуючі порушення, то буде штраф. Ні, не чула. Поки що не знаю. Все в тому житті нічого вічного немає, і ще не такі речі пропадали, як роса на сонці. Так само і ті штрафи пропадуть, напевно, не вічна влада і не вічні такі штрафи. А ніхто нічого не знає. От я якраз дізнаюся, а хто? Вивісили бікборди, ще там міліція якась би робота вела з населенням, нічого не робить. Пішоходи ж новим штрафом для водіїв тішаться. Сподіваються, що переходити дорогу буде спокійніше. Вони і так обнагляли по бордюрах, по стопах, по переходах. Я пішоход, пішохід, тому потерпаю від водіїв, які не дуже поважають. Да, інакше приїдуть і далі поїдуть. Тому, мабуть, будь-які зміни на краще, буде краще. А як воно буде, побачимо. Треба би, щоб було більше порядку, треба штрафувати. Вже 7 листопада запрацює загальнонаціональний сайт, де кожен водій може зареєструватися. Тоді він зможе отримувати усю інформацію через емейл чи смс і дізнатися, де та коли порушив. Якщо ж водій не є зареєстрованим, то чекатиме на лист щастя. Вікторія Хома, Олег Возний, Віктор Сембратович, НТА Новини.